Сніжана переселенка приїхала до Маріуполя у 14-му з Приморського. Вона – багатодітна, одинока мати. Двоє старших дітей мають інвалідність, каже жінка. Через те, що їм потрібен особливий догляд, сама руками без роботи. І адресну допомогу не отримує. Мені не дають на мене, тільки на дітей. Ну, щось по тисячі. Виходить, 3 000 цієї суми ледь вистачає, аби винайняти житло. Дві. Плюс комунальні всі. Якщо не в сезон, то виходять до 1000, а якщо з отопленням 100%, виходять десь 2-2 з хвостом. Нині у Маріуполі зареєстровано трохи більше 100 000 переселенців. Із них лише 9 отримують адресну допомогу. Тобто менше 10% від загальної кількості. Чому так, пояснюють спеціалісти. Ну, у нас більше 52 000 осіб похилого віку. Вони звертались к нам, отримували статус внутрішньопереміщених осіб для надання, для виплати пенсії. Тобто вони у нас не отримували щомісячну адресну допомогу, вони не звертались за нею. Хто не працює, хто має власність, вже житло придбав його, хто має на рахунку депозит, який перевищує 25-кратний прожитковий мінімум. Якщо людина залишилась без роботи, виплату зменшують наполовину, а згодом скасовують. Якщо допомогу припинили, то вона вже не поновляється, якщо він не працевлаштувався протягом 2 місяців. Переселенців у Маріуполі щороку більше. З січня зареєстрували 470 нових жителів. Народжуються діти в родинах ВПО і їм автоматично надають статус. Хтось приїжджає з непідконтрольної території на навчання. Головне – довести, що ти мешкаєш саме тут, а не по той бік розмежування. Якщо людина тут не мешкає, то яка адресна допомога на житлово-комунальні послуги? Звичайно, він не має права. 2018-го розмір допомоги збільшили для дітей і пенсіонерів до 1000 гривень на місяць. Працездатні особи від початку військового конфлікту отримують 442 гривні. Пусть би вони самі спробували на цю суму пожити. Просто. Навіть зняти квартиру. Пані Наталія з Донецька. Через нестачу коштів жінці постійно доводиться економити. Практично працюєш для того, щоб заплатити за квартиру і як-то питатися. Вещи практически не покупаю. Вот то, что я привезла с Донецка, вот то я и одеваю. Потому что ну не за что просто выделить. 442 гривні – цих коштів майже вистачить, аби купити проїзний квиток у громадському транспорті, 4 кілограми м'яса, або ж сплатити комунальні та лише частково. Бо взимку одне опалення обійдеться вдвічі більше. Це якщо жити в однокімнатній квартирі. З 2014-го тільки централізоване водопостачання у Маріуполі подорожчало в декілька разів. З 3 з копійками за куб до 28 гривень. До того ж, усі переселенці мають вчасно повідомити працівників, якщо, наприклад, придбали квартиру, аби їм скасували виплати. Інакше згодом доведеться повертати переплачені кошти. Такі випадки трапляються постійно. Одержувач повинен її повернути на рахунок Департаменту соціального захисту населення. Це державні кошти. Якщо відмовляються, тоді суму стягують через суд. Пані Ірина – юристка. В її адвокатській практиці були такі історії. Та захищала вона саме інтереси переселенців. Почали звертатися люди, які отримали рішення суду, на основі якого з них взискали всю суму, яка в своє час була виплачена. А мала б лише частково, каже юристка. Не має права взискувати всю суму, тобто з 15-го, з 16-го, тільки з моменту змінення законодавства. Тобто люди, які отримали допомогу до 17-го року, а, наскільки мені пам'ятається, до літа 17-го року, вони мають право на таку допомогу. І, відповідно, ми, як юристи, допомагали в чому, відміняли ці заочні рішення. Україна щороку виділяє мільярди гривень на адресну допомогу внутрішньопереміщеним особам. Правники кажуть, підхід до нарахування виплат давно треба змінити, хоча б індексувати суми. Бо в дітей, пенсіонерів та працездатних громадян виплати фіксовані, а у людей з інвалідністю прив'язані до прожиткового мінімуму. Ольга Григор'ян, Віктор Зубенко, телеканал Донбас.